Бойова авіація у мирному небі. Над Черкасами загуркотіли винищувачі. На місцевому литовищі повітряні сили України розпочали командно-штабні навчання «Блакитний тризуб». Під час відпрацювань військові планують покращити відбиття авіаударів противника та власні контрудари. Також передбачені льотно-тактичні завдання із бойовою стрільбою та бомбометанням, прикриття ударів із повітря тощо. Подібні тренування нині проходять ще в кількох містах України.